вітаю! В ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні в випуску про таке. Вбивча реформа. На Львівщині 17 тисяч людей хочуть позбавити меддопомоги. Я куди можу йти? То хіба ж туди на кладбище або що? Львівські депутати відчули себе інвалідами. І починаємо трошки спускати. Багато музики, драйву і святкової атмосфери від Божик Оркестра Шоу. Економія на здоров'ї. Декілька селищ та сіл на Львівщині хочуть залишити без поліклініки та лікарні одразу. Аби запломбувати зуб, зробити рентген, перев'язку чи просто проконсультуватись, з лікарем мешканцям доведеться долати понад 30 кілометрів до районного медзакладу. Заміж штату в майже два десятки спеціалістів зі стажем лікувати 17 тисяч населення. Нового, Старого, Яричевів і довколишніх сіл будуть всього декілька медиків. На місці поліклініки, згідно з новою реформою у сфері медицини, створять амбулаторію. А от у стінах лікарні тепер доживатимуть пацієнти з невиліковними хворобами. Там, запевняють мешканці, влада має намір облаштувати хоспіс. Така реформа не до вподоби ні медикам, ані пацієнтам. У народі її уже обізвали вбивчою. Я вам покажу, як я ходжу. О, оце я так ходжу. Я куди можу йти? То хіба ж туди на кладбище або що? А якщо поліклініку таки закриють, то пані Катерині доведеться шкутильгати аж у Кам'янка-Бузьку. А туди із села ще немає ані дороги, вона вся всіяна ямами, ані прямої маршрутки. Як долатимуть шлях до районного гінеколога, майбутні мами побоюються, аби не народити в дорозі. Тут животом холодно зараз, зима, або з дитиною. Важко буде, як не буде поліклініки близько. 2 метри і на місці прийшов, провірив дитину чи сам провірився. Захворіла дитина або травмувався сам – одразу до місцевого педіатра або хірурга. За рік лікарі опрацювали 60 тисяч звернень. Штат в майже 30 працівників планують скоротити до 9. Так економитимуть кошти бюджету. Ще не впровадили в дію медичну реформу, як з району уже прийшла вказівка – створити новий штатний розпис. У переліку тих медиків, які залишаться, не знайшла себе стоматолог Орися Білевич. У Яричеві працює уже 29 років. Змиритися з думкою, що улюбленою справою їй займатися залишилося лічені місяці, а то й дні не може. У штаті амбулаторії ми не побачили стоматолога. Ми можемо залишитися без роботи. І ніякі приватні кабінети ми не зможемо створити, ми не можемо нікуди піти. Район звернувся до нас, щоб мати на випадок, якщо фінансування відповідного не буде в повному об'ємі, мати оті штатні розписи. Ну, там зазначено було, нас четверо є, тобто двоє терапевтів дільничих, двоє дільничих педіатрів і завполіклінікою. Ну, крім того, дві медсестри дільничої служби і одна молодша медсестра. А от стаціонару взагалі не буде. Замість лікарні на 25 ліжкомісць у Новому Яричеві, запевняють місцеві, хочуть відкрити платний хоспіс. Підозрюють, територія медзакладу у парку з рідкісними деревами для когось класний шматочок. Хочуть продати. То, що вони хочуть зробити, то безпреділ. Поруч нас пролягає траса Київ-Чоп міжнародного значення. Часто, дуже часто бувають аварії. Перші звернення – це до нас. Голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка побоювання розвіяв. За його даними, у Новому Яричеві залишать і лікарню, і поліклініку. Це проблему треба розглядати не з точки зору фінансування, а з точки зору надання послуги для людей, які живуть на території Нового Яричева, Старого Яричева і цієї округи. Поки що громада обіцянкам вірить. Та тільки на питання існування медичних закладів постане знову, лояльність ними не будуть. Обурюватимуться уже водії на трасі Київ-Чоп. Її мешканці обіцяють перекрити. Тетяна Дієк-Васильськопик, програма «Очі на Львів ТВ». Відчути себе інвалідом заради експерименту. Депутати Львівської міськради на декілька годин із своїх зручних крісел у ратуші пересіли в інвалідні візочки. Посадовці проїхали короткий шлях, який чи не щодня долають неповносправні. Спробували перейти дорогу, купити фрукти та навіть потрапити на прийом до міського голови. Все заради того, аби перевірити на собі, наскільки Львів пристосований до потреб візочників. Відчути себе в інвалідному візочку погодилися лише 4 обранці. Спершу депутати зручно вмостилися та без інструктажу взялися переїжджати дорогу. Та не все так просто. Одразу перша перешкода. Бордюр подолали, а от між коліями застрягли.
скоро. Якщо я б стикнувся з трохи вищим підняттям, певно було б складніше. І без допомоги ззаді колеги, тобто там волонтери, які страхує, певно було важко. Елементарне переїхати дорогу, як з'ясувалося у місті Лева, людям з особливими потребами важкувато, але можливо. От спуститися в підземний перехід для людини у візочку взагалі місія нездійсненна. По неправильно облаштованих пандусах проїхатися важко навіть з допомогою міцного чолов'яги. Починаємо потрошки спускати. Я під'їхав і так собі міркую, ну, у мене ж навиків немає. Думаю, як же ж я от на цих поручнях руками буду триматися, я або покалічу руки, або, ну, яким чином. Нічого, я просто дивився, хто там буде ловити мене. Для місцевих депутатів це лише пригода, а от для Каріни це реалії життя. Дівчина вже 8 років із такими труднощами бореться щодня. Торвів, який доступний для усіх, виявився обмеженим для неї. Кинула навчання через те, щоб також не було неможливо добиратися, оскільки кожна пара в різних корпусах, на різних поверхах, це було просто нереально. Активісти підрахували, у Львові живе понад 300 людей, які прикуті до візка. Для них увесь комфорт закінчується вдома. Сходити в магазин чи на ринок – їм випробування на міцність. З'ясувалося, що навіть із туалетами для неповносправних у Львові проблема. Туалет важко сходити, знайти взагалі його в центральній частині. Добре, що є в міській раді, але це поки туди доїдеш, поки доберешся, то можна вже потребу під себе зробити. Як ніколи було незручно депутатам і в рідній ратуші. На візочках майже нереально потрапити в ліфт, а дехто просто не поміщався в двері. Андрія Садового перестріли в коридорі. Меру вручили лист-звернення, де просять бургомістра створити спеціальну комісію з доступності, яка нарешті розпочне звертати увагу на людей із особливими потребами. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ». Андрія Садового у відставку. На сайті президента України з'явилась електронна петиція з вимогою переобрати мера Львова. Автор звернення пропонує провести дочасні вибори міського голови у березні 2016-го, а також створити громадську раду, яка стежитиме за роботою органів місцевого самоврядування. Згідно із задумом, громадська рада повинна контролювати передусім діяльність очільника Львова, крім того, усіх департаментів мерії, виконавчого комітету і районних адміністрацій. Такий крок, на думку ініціатора звернення, є необхідним, адже у міській раді, мовляв, процвітає корупція. А депутати разом із міським головою бездіяльні. Мер Львова Андрій Садовий переконує, це лише дрібний прояв звичного тиску на нього і на його політичну силу. Але не слід на це звертати увагу. Наразі петиція набрала лише 23 підписи із 25 тисяч необхідних. Підтримати її можна ще впродовж 80 днів. Тому вони будуть реєструвати різні петиції, я до цього нормально відношуся. Я буду робити свою роботу, а вони, якщо не мають чим займатися, нехай роблять те, що роблять. Рік немов день. Річницю роботи на посаді губернатора Львівщини Олег Синютка відзначатиме завтра. А сьогодні разом з журналістами аналізував, що вдалося зробити, а над чим ще потрібно працювати. Пригадує, як тільки взявся до виконання обов'язків, визначив для себе три пріоритети – питання забезпечення обороноздатності в час війни, подолання корупції та розвиток інфраструктури. За період трьох останніх хвиль мобілізації армійські лави поповнило 6 тисяч осіб з Львівщини. Або військові ні в чому не відчували потреби, за рік на схід відправили 32 тонни гуманітарної допомоги. Для учасників АТО створили єдине вікно, куди вони звертаються із будь-якими питаннями. Вдалося за цей рік відремонтувати чимало доріг, до прикладу, Львів, Радехів, Луцьк, Сколи, Славське. Більшість за надлишкові гроші з митниці. Будував очільник області плани і на прийдешній рік. Попри те, що в держбюджеті на ремонт перинатального центру коштів поки не передбачено, пообіцяв, пологовий таки відкриють. Назвав Олег Синютка і свою головну невдачу року – це будівництво концесійної дороги Львів-Карківець, яке так і не розпочалось. Ми на сьогоднішній момент підготували і на початку січня ми надішлемо чергову пропозицію «Укравтодору» від пулу турецьких компаній, які сьогодні будують концесійні дороги в Туреччині. Обережно невидимий убивця. 2015-го у Львові зафіксували майже 30 випадків отруєння чадним газом. При зниженні температури містяни активніше використовують газові прилади для обігріву, тож і ймовірність нещасних випадків зростає. Спеціалісти напередодні свят закликають особливо обережно використовувати блакитне паливо у побуті, адже саме через те, що чадний газ не можна побачити чи відчути на запах, трапляється найбільше нещасних випадків. Експерти запевняють, найчастіше отруєння відбувається через неправильність
правильне використання печей та котлів. У жовтні цього року сталося 6 нещасних випадків з газовим побитом, 15 осіб постраждало, з них 7 чоловік загинуло. У Львівській опері влаштують «Божик оркестра шоу». 2 січня віртуозний львівський скрипаль зі своїм оркестром презентують мюзикл «До різдвяних свят». У репертуарі авторські композиції Олександра Божика, твори класиків у роковій обробці та хіти з кінофільмів. Серед солістів – талановиті юні співаки і скрипалі, які вперше виступатимуть на великій сцені. За фінальними приготуваннями оркестрантів спостерігала Ніна Сукач. До святкового дійства лічені дні, тож учасники «Божик оркестра шоу» зібралися на генеральну репетицію. До концерту готують авторські новинки та впізнавані кіномелодії із роковим звучанням. Творець та режисер музичного свята Олександр Божик каже, зібрав на цей концерт найкращих виконавців. З таким потужним складом та репертуаром вони виступатимуть уперше. Обіцяє глядачам суміш класики та року. Звучатимуть нові аранжування композицій Чайковського, Вівальді, AC/DC, Нірвани та Майкла Джексона. Цей концерт дійсно буде як велика батарейка, яка зарядить абсолютно всіх людей на цілий наступний рік. Я взагалі планую такий проект робити щорічним і завжди кожного року додавати якихось нових талантів, відшуковувати їх, навіть таких з дитячих шкіл музичних. Свій талант на оперній сцені вперше проявить і Марта. 17-річна дівчина може похизуватися своїм сопрано. Її найвища нота – сі-бемоль 3-ї октави. Тож вражатиме публіку арією «Плава лагуни» із фільму «П'ятий елемент». Олександр Божик так мене вийшло, випадково послухав на Ютубі і написав на Фейсбук, чи могла б ти виконати таку арію. Бо, в принципі, це тяжко, її рідко коли виконують. Але я подумала, я пробувала колись, чому б ні. Імена решти унікальних солістів поки що в таємниці. Їхню гру та спів усі охочі зможуть оцінити уже 2 січня у Львівській опері. Ніна Сукач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ. Матеріали цього випуску вже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані, а програму «Очі» дивіться вже завтра о 20:00.